бажаю піротехнікам служби порятунку, щоб повертались живими. Для людей це необхідно знати. Такий у нас зараз час, що потрібно знати, як надавати домедичну допомогу. Ну як тобі важко? Мені легко, дуже класно. Коли ти побачив, що якесь відбулось загорання, чи дим, чи десь там проводка закоротила, будь-що, будь-яка небезпека, потрібно дзвонити за номером 101. Я бажаю вінським рятувальникам, щоб вони були живі, здорові, щоб завжди у них було все добре.